Тим часом місцеві атлети напередодні отримали потужне транспортне підсилення. Спортсменам придбали новий мікроавтобус для змагальних виїздів. Про це інформує прес-служба обласної державної адміністрації. Про таке автопідсилення черкаські атлети та їхні тренери просили давно. Автомобіль придбали для вихованців обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. На це витратили 1 300 000 гривень. Усе коштом обласного бюджету. Випробувати автомобіль спортсмени збираються вже найближчим часом під час чергового змагального виїзду.